Захисний костюм та фартук, три пари рукавичок одночасно, дві маски різного ступеню захисту та лижні окуляри – це тільки частина засобів захисту, що тепер кожного дня одягає медбрат Гліб Бітюков. Киянин у складі делегації українських медиків поїхав до Італії боротись із пандемією. Буквально кілька годин тому у Гліба закінчилось чергування в одній із клінік міста Песаро. Ну і зараз пан Гліб з нами на прямому зв'язку. Гліба, я вітаю вас. Добрий вечір. Доброго всім вечора. По-перше, ми дуже вдячні вам за те, що ви погодились, не дивлячись на втому і цілий день важкої праці, вийти в прямий ефір. І, звісно, наше головне запитання – це, зрозуміло, що це величезний досвід, але яким чином і що сприяло тому, що ви погодились взяти участь в такій небезпечній операції? Я медичний працівник, а Україна готується до хвилі хворих на коронавірус. І при цьому ми маємо унікальну можливість навчитися на помилках інших, перейняти досвід. Тому треба їхати і вчитися. Це дуже важливо. Як пройшло сьогоднішнє ваше чергування? Достатньо непогано. З кожним чергуванням ми все більше і більше дізнаємося один про одного, я маю на увазі медичних працівників. Все менше є перешкод, і тому все більше можливості робити щось руками. Гліби, ну ваш поклик, він зрозумілий, а як ваші близькі до цього поставили, що ви вирішили відрядитися? Дуже хвилювалися, але вони знають, що зі мною сперечатися марно, тому могли лише провести мене в аеропорт. Я думаю, що зараз кожна жінка розуміє вашу родину. Ну і останнє питання, наостанок, які плани на завтра, яким чином взагалі відбувається ваше буденне життя, чи весь час ви проводите на роботі, і як проводите свій вільний час? Вільний час дуже обмежений в можливостях чим займатися, через те, що все перекрито, ну, тобто Італія на карантині, тобто я можу бути лише в готелі або в лікарні. Завтра у мене чергування, завтра я йду на нічне чергування, тому роботи буде достатньо багато. Подивимось, як воно пройде, але впевнений, що все буде добре. Пане Глібе, ми будемо з вами на зв'язку. Якщо дозволите, будемо вас продовжувати турбувати і тримати в курсі громадян нашої країни, як відбувається чергування українських лікарів в Італії. А я нагадаю, що із нами на зв'язку був лікар, який зараз відрядився до Італії, Гліб Бітюков, український медбрат, що у складі української делегації перебуває у місті Песаро.